Вітаю вас, шановні телеглядачі, з вами знову «Українці в світі». І сьогодні на першому західному ми будемо зустрічатися з українцями Туреччини. А в студії у нас пані Оксана Горда, яка є старшим науковим співробітником Міжнародного інституту освіти і зв'язків з діаспорою, і відповідає за цей напрямок в інституті, і тому вона може нам дати кваліфіковані коментарі щодо матеріалів, які ми підготували. Зв'язки українців з Туреччиною є давніми, і вони залишили навіть певні сліди тут у нас, у Львові. Наприклад, свого часу козак Кульчицький опинився в турецькій діаспорі, набрався там місцевої культури варіння кави, і таким чином з'явилася львівська кава. Не пожив би він в тій діаспорі в Туреччині, не знав би, що таке кава, не міг би вицеганити в цісаря після перемоги під Відним там 12 мішків тої кави для того, щоб відкрити власну справу у Львові. А так, побув в діаспорі, знав, що це таке, і тому от ми маємо львівську каву, наприклад, завдяки діаспорі в Туреччині, нашій діаспорі в Туреччині ще з тих давніх часів. Там ті часи, тоді переважно в діаспору, українців турки забирали силою. І ця діаспора не мала такого свого культурного життя в Туреччині. Переважно вона асимілювалася, і слідів від неї ми сьогодні не маємо. Тепер трошки інакші пішли часи, інакші звичаї. Українці самі їдуть в Туреччину. І ті наші зв'язки є більше такі на горизонтальному рівні. Багато човників їздить в Туреччину, привозить турецькі товари тут, у Львові їх продають на Південному регулярно, так що це зовсім інший рівень. Дехто вирішує там залишитися. Не можна сказати, щоб для турків Україна так багато значила, але трошки вона значить для турків, бо вони все-таки цікавилися Україною. І в свої часи студентської юності я, наприклад, надибав на Личаківському цвинтарі могилу турецького військового аташе до Німеччини, який помер у Львові в 1943 році, і був похований, очевидно, не можна було його вести в воєнний час до Туреччини, тут його поховали. Не знаю, чи є ця могила зараз, мені щось не вдавалося її зараз знайти, тим більше, що надгробок був відлитий з чавуну, але там чітко писали, що такий-то Ага-бей, значить, військовий посланець до Німеччини від Туреччини, тут похований. Було написано німецькою мовою. Були такі контакти, вони скоріше були з тими народами, які окуповували Україну, і тому турки дивилися на Україну як на частину, наприклад, тої ж самої Росії переважно. З часом, як ми утвердили свою державність, ці погляди почали змінюватися. Як вони почали змінюватися? Ми записали інтерв'ю з людиною, яка вчить турків української мови в Стамбульському університеті. Це Ірина Дрига, яка є працівником Інституту сходознавства Академії наук України і яка має контракт з Стамбульським університетом, власне, на те, щоб навчити турків української культури і української мови. Раз вони хочуть цього навчитися, значить, у них припекло і їм потрібно знати, що таке Україна. Давайте ми подивимося цей сюжет. Тобто головний виклик, з яким ти стикаєшся, звичайно, приїхавши сюди, це скрізь і повсякчасно відповідати на те питання, що Україна не Росія. Тому що головний стереотип, який панує в свідомості, це щось там навколо Росії, і абсолютно таке, як Росія, але може трошки чимось відрізняє. Найголовніше, що ми змогли зробити за цей рік, що нам вдалося сформулювати в цих наших перших 20 студентах, перших цих 20 україністах, ластівочках, це сталий імунітет до того стереотипу російського шовінізму. Вони, приїхавши вперше з України, приїхали абсолютно іншими дітьми, вони обурено підходять до нас і питають,
А чому? Чому українці не поважають рідну українську мову? Чому в Києві ми чуємо на вулицях мову російську? Ми не хочемо, щоб так було. Ми хочемо, щоб ви розвивалися як народ, як нація, щоб ви плекали свою ідентичність. Після лекцій наших студентів ми бачили на стінах факультету напис олівцем. І ми зрозуміли, хто це зробив. Геть москалів, Крим – це Україна. Ми побачили, що наші діти прийшли до нас і прийшли на кафедру і сказали, що вони не хочуть брати другу мову російську, вона їм не потрібна, вони хочуть вивчати польську, вони хочуть македонську, вони хочуть вчити інші слов'янські мови. Тобто це маленькі, але ознаки того, що діти поволі розуміють, що це країна, досить велика країна, яка претендує на свою власну історію, на своє власне майбутнє, і вона заслуговує на це майбутнє. І ми сподіваємося, що ці діти, які виростуть, а наразі ми вже маємо близько 40 майбутніх фахівців україністів в цьому році, на загал, що вони дійсно стануть тими першими мостами, тими першими представниками турецького народу, які будуть відстоювати саме справжній науковий, добросусідський, гарний підхід до нашого стратегічного двостороннього співробітництва, яке існує наразі. Пані Оксано, ви почули, що сказала пані Ірина Дрига про турків. Що ви взагалі, так, з вашого досвіду можете сказати про те, що, як виглядають ті наші спроби в громадському порядку завоювати Туреччину, дати туркам зрозуміння про Україну? Ну, щодо українців у Туреччині, то вони ще, ці громади українців, згромадження, які є в різних містах Туреччини, вони ще доволі молоді, бо якщо, звичайно, порівнювати їх з Канадою, то це дуже велика різниця у віці цих громад. Але хочу сказати, що українці в Туреччині останнім часом дуже активні. І нині спостерігаємо з новин, що в багатьох містах, скажімо, на початку жовтня, 6 жовтня, здебільшого відкрилося багато освітніх осередків, це здебільшого суботні школи, де будуть викладати українську мову для дітей різних вікових груп, дошкільнят, молодших школярів і також старших школярів-підлітків. Ми бачили цей сюжет з Іриною Дригою. Я, як було сказано на початку, представляю Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою, який працює у структурі Львівської політехніки. І ми також підтримуємо взаємини з пані Іриною. Пані Ірина брала участь у 5-й міжнародній конференції «Українці у світі», яку проводив МІОК в рамках першого світового форуму українознавчих суботніх та недільних шкіл в серпні, це 17-22 серпня. І під час круглого столу в рамках цієї конференції, де ми обговорювали питання функціонування власне української мови як іноземної, за кордоном у вищій школі, пані Ірина ознайомлювала нас з цими особливостями функціонування українських студій у Стамбульському університеті. І як ви вважаєте, чи ці зусилля, які докладаються пані Іриною Дригою, можуть отримати якусь підтримку тут, в Україні, для того, щоб ми мали більше турків, які розуміють, що таке, що Україна не Росія? Безперечно так. Безперечно так. І це може бути така довготривала і двостороння співпраця, так, бо маємо такі приклади співпраці з іншими осередками чи студіями за кордоном. Це можуть бути обміни досвідом, я маю на увазі щодо викладання української мови як іноземної. Це можуть бути якісь презентації культурного спрямування того, що робить пані Ірина там і українці у Туреччині, скажімо, в нас тут у Львові, щоб це побачили наші українці, які живуть на материнській землі. І теж з їхнього боку може бути підтримка, бо ми маємо такий досвід співпраці з Чехією, наприклад, от торік проводили зустріч з
Киргизстаном, де пан Нарозя, який очолює українську спілку. Він був у нас на передачі. Так, також був у вас на передачі, але він представив нас, нам і культуру киргизьку, і ту культуру, зразки отої української культури, яку вони розвивають в Киргизстані. І це ми просто були вражені. І також чекаємо на такі, такі взаємини з українськими громадами у Туреччині і будемо їх усіляко підтримувати різнобічно. Ну, той інститут, в якому працює пані Ірина Дрига, він же ж заснований Омеляном Прицаком. Тобто він так. заснований в діаспорі, перенесений сюди в Україну. І перенесений сюди в Україну для того, щоб Україна зі Сходом мала якісь розумні зв'язки, щоб знала, що щоб були в Україні фахівці, що таке Схід, в тому числі і Туреччина. Безперечно, і також Туреччина, як вже було сказано у сюжеті, має знати, що таке Україна, що Україна – це не Росія, а це цілком достатня, розвинена держава, інтелектуально сильна держава, про яку мають знати у світі. І мають знати гарні, позитивні речі. Так? Тому думаю, що ці студії сприятимуть власне, формуванню таких поглядів і у турецькому суспільстві, і загалом у світі. І вважаю, що також турецькому суспільству необхідне знання української мови, бо навіть маємо такі приклади, це поїздки наших туристів до Туреччини. Тобто, щоб надавати їм гарний сервіс, турки також би мали спілкуватися українською, правда? Тому і ці студії потрібні для того, щоб турки вивчали українську мову. Ну, турки в зв'язку з початком війни взагалі почали розрізняти Україну, Росію, і ставлення до російських туристів і українських стало інакше зовсім. Так. Тобто ці моменти відбуваються з часом. Ну, але давайте вернемося до нашої діаспори. Наша діаспора в Туреччині, вона якось, ну, я знаю, почала розвиватися. Спочатку, очевидно, людина, коли приїжджає в діаспору, вона повинна якось на цьому місці освоїтися. Тобто вона повинна мати засоби до існування, роботу, житло, все інше. На це йде час. Але коли людина вже обростає якимись маєтками невеликими, хоча й би, значить, і бачить перед собою якесь майбутнє більш-менш зрозуміле для себе, то тоді можна почати займатися і культурними речами, і діаспори починають проводити різні культурні заходи і починають переживати про школи. І там, де школи, то там, звичайно, є вже ваша частина відповідальності суспільна. Тобто, що ви можете сказати про те, як відбувалася співпраця з українськими діаспорами в різних містах Туреччини? Так, наведу приклад нашої такої співпраці з громадою, з українською спільнотою у Анталії. Це громада «Українська родина». Її очолює Віта Михайлова, дуже така активна українка у Туреччині. Ця громада вже має, ну, такого десь 10 років свого приблизно функціонування, бо в 2009 році вони створені. При громаді діє, активно розвивається громада, при громаді діє суботня школа, де вивчають українську мову та літературу. Також діє арт-студія «Чарівний олівець», де дітей навчають мистецтву, але засобами рідної мови, і танцювальна студія. Ці українці, які об'єднані у цю громаду «Українська родина», вони беруть активну участь у фестивалях, запрошують українські колективи, на ці, зокрема, фестивалях, які організовує Туреччина, які підтримує турецька влада. Скажімо, наприкінці вересня, у 20-х числах вересня, відбувався в Туреччині фестиваль, називався він «Барви районів». Цей фестиваль проходив вже вчетверте в Туреччині, і він, власне, на цьому фестивалі представляють свою культуру не лише турки, але й ті національні меншини, які там мешкають і мають свої спільноти. І оця українська родина, яку очолює пані Михайлова, вона бере активну участь у цьому фестивалі, але що це ще цікаво, і українські колективи вони туди запрошують. Але що цікаво, що не тільки показують свою творчість, але, скажімо, такий гарний приклад – це фестиваль ярмарок
де також продають українську, ну, скажімо, якщо випічку, продають етнотовари. І от жінки, які об'єднані в спільноті «Українська родина» в Анталії, вони цьогоріч представили на цьому фестивалі-ярмарку свою таку українську випічку. Це, зокрема, короваї, торти і іншу випічку, і етно, різну етнопродукцію. Це ляльки-мотанки, це вишиванки. І за виручені кошти спрямували на доброчинність, на підтримку для лікування хлопчика з України. Це хлопчик Владислав Воробей, якому зробили операцію з трансплантації кісткового мозку у клініці в Анталії. Ці кошти пішли на підтримку цього українця. Тобто вони не тільки згромаджують цих українців у себе в регіоні Анталії, але й також підтримують українців, які прибувають туди для якихось, ну, з такими проблемами. І ще хочу додати, ну, ми знаємо таку організацію «Пласт», так, яка активно функціонує у світі, і перші паростки «Пласту», думаю, вже почали проростати цього року в Туреччині. В місті Кемер, в одному з готелів Кемер, був організований табір «Пласту». Його організував виходець з України, це Олександр Яворський, який давно вже мешкає тепер в Ірландії, бо там працює, але такий пластун з величезним досвідом і стажем. І, власне, цей табір, в тому таборі займалися діти української діаспори, яка мешкає в Кемері і в інших містах. Ну і Вікторія Михайлова, Віта Михайлова, про яку я вже згадувала, долучилася до цього і буде координувати роботу «Пласту» в Туреччині. Тобто вже маємо ще й не тільки суботні школи, де викладають українську мову, а й такі вже паростки інших українських організацій з давніми також традиціями. Ну, ось ви згадували про школи українські. Не далі, як в останню суботу, 6 числа, було відкрито школу в Стамбулі, яку вони давно очікували, що вона буде, ця школа. І в зв'язку з цим можна сказати, що відбувається розвиток українських громад, бо якщо діти вчать української мови, то ми приходимо до тої діаспори, яка вкорінюється в тій країні, куди вона виїхала, вона там інтегрується в суспільство, але вона не асимілюється. Вони залишаються українцями в другому, в третьому поколінні, тобто те, що ми бачимо в Канаді і в Сполучених Штатах. І ось про проблеми з українськими школами ми підготували ще один сюжет. Будь ласка, давайте ми його подивимося. Коли ми приїхали сюди в Стамбул, то привезли власних дітей, які мусили якимось чином адаптуватися в турецькому суспільстві, пізнавати нову культуру, але не цілатися свого. І зіштовхнулася з цією ситуацією, що школи, які були провадили навчання тут у Стамбулі, вони провадили скрізь навчання лише російською мовою. Ми мали дітей, які розмовляли також українською. Ми принципово ставилися до того, щоб наші діти продовжували мати своє україномовне середовище з-поміж ровесників. І тому відтак нагальною постала потреба створити таку, принаймні, школу вихідного дня, суботню українську школу. Це співпало з прагненнями і тутешньої української громади, серед якої було дуже багато україномовних мам, що прагли передати свою рідну мову своїм дітям. Відтак, від березня місяця, після тривалої підготовки на території консульства спочатку нашого українського тут у Стамбулі, а вже після того, спочатку цього нового року при наданому доброму приміщенні, почала діяти суботня українська школа. Ми не сподівалися такого попиту, адже коли проводили перше анкетування учнів, там зголошень було буквально 4 чи 5 родин. Але я вже особисто мала досвід роботи з суботньою кримсько-татарською школою для дітей переселенців з Криму, яка діяла в Києві. Ситуація була приблизно така, що того нас не лякало, і ми були раді починати суботню школу з 2-3 дітьми навіть. Відтак, коли зібралися на перші батьківські збори, ми побачили, що з трьох викладачів є 2 родин. На кінець батьківських зборів ми мали вже 20 родин.
А на початок першого заняття суботньої школи люди не вміщалися на території Генерального консульства. У нас було 30 і більше дітлахів, які діти у 9 місяців і до віку 12-13 років бажали і хотіли навчатися рідної мови, навчатися рідної культури. Буквально завтра ми будемо мати урочисте відкриття другого навчального року нашої суботньої української школи при Генеральному консульстві України в Стамбулі. За підтримки і наданого чудового приміщення мерії округу Бакирпьой міста Стамбула, тобто вже за участі офіційних кіл турецького уряду, які розуміють формування української громади і потреби української громади. Як ви розумієте, Стамбул – це величезне, колосальне місто, і головна проблема для українських родин – це якраз не бажання чи не бажання дати своїх дітей навчатися рідній мові, а проблема довести своїх дітей через ці відстані. І так в цьому році ми з радістю кажемо, що на території Стамбула вже будуть діяти 4 філії українських суботніх шкіл в різних районах Стамбула, які полегшуватимуть для наших батьків, для наших мамів перевозити своїх малят від мала до велика. Тобто, це, якщо ми минулого року мали близько до 30 дітей, починаючи віком від 9 місяців до 12-13 років, яких ми формували у найменше, середньо і старшу групу, то тепер ми сподіваємося мати вже не 3, а 4 вікові групи і навчати їх за програмою Міністерства освіти України і першачків вже виводити на рівень нової української школи. В цьому році завдяки знову-таки Міністерству освіти нам передали безоплатно велику кількість навчальної літератури, підручників, як для першого, до другого, до третього, до четвертого класів. Тобто ми наразі забезпечені підручниками. Ми працюємо у співробітництві з нашим міністерством і сподіваємося, що в цьому році школа вже буде працювати в набагато більших, набагато сталіших і приємніших умовах. Що я мушу з радістю, як мама сама двох дітей, вже відзначити. Пані Оксано, скажіть, чимось відрізняється, власне кажучи, робота з дітьми в Туреччині від роботи з дітьми, наприклад, в тій самій Італії, Іспанії чи ще в Греції? Проблема, якщо це йдеться про викладання української як іноземної, так? Навіть якщо це мова походження, а дітки бувають такі, що вже асимілювалися, скажімо, до країни, до мови країни проживання, так, бо це можуть бути діти зі змішаних родин, так, і батьки, яких давно виїхали, чи ще бабусі, дідусі, ось такі проблеми. Тому, звичайно, що відмінність між турецькою мовою і українською є більша, аніж, скажімо, між іншими європейськими мовами. І, звичайно, там, де ця відмінність є більша, там працювати важче, бо мало є подібностей. Бо якщо є більше подібностей, то десь можна шукати оці подібності і на них акцентувати. Але усі ці школи працюють за подібними методиками, звичайно. І ми намагаємося в інституті створювати продукти інтелектуальні, які їм на допомогу і на підтримку. І, зокрема, зараз, власне, одним з завдань після проведення нашого форуму, про який я згадувала, завданням, яке було викликано потребою тою, про яку ми дізналися, спілкуючись з учителями з 36 країн світу, стало створення такого порталу. Це така буде інтерактивна карта за нашим задумом. Вона, очевидно, напевно буде, так ми собі плануємо, розташована на нашому сайті Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою. Карта у вигляді, фактично карта світу, на якій буде зображено, позначено країни, де є осередки українства і де є суботні чи недільні школи. І якщо людина зайде, клацне собі на якусь країну, так вона зможе знайти інформацію про ці школи, чим вони займаються, які в них є
проблеми? Тобто, і, скажімо, обмінятися досвідом, вже дізнатися контакти, поспілкуватися. Тому ми робимо все для того, щоб якнайшвидше цю нашу, цей портал розробити і запровадити в дію. Також плануємо, вже почали роботу над низкою підручників для різних вікових категорій, зокрема для дітей, бо в нас є підручники хороші, але вони для старших, або дітей старшого віку, або для дорослих, так? А зараз плануємо розробити і видати низку підручників, власне, для дітей молодшого віку, для дітей початкової школи. Працюємо над абеткою, але це не така традиційна абетка, як букварик, а ну, такий, який є в нашій уяві, так? А це буде такий новий підручник, в який матиме гарне, цікаве наповнення. Що і це наповнення інформаційне, змістовне зможуть використати вчителі ось таких шкіл. Ну, якщо говорити про... Бо ми говорили з вами, чим відрізняються від, скажімо, школа в Італії. Чим ви можете допомогти тій громаді в Стамбулі? Тобто в такому плані допомогти літературою і не тільки підручниками, а, скажімо, ми проводили таку акцію торік восени «Подаруй книгу». Не восени, перепрошую, в лютому цей раз було. Ну, світ святкував День закоханих, а ми дарували книги, бо дізналися інформацію, що в цей день було прийнято також дарувати книги. Тобто це був такий день, присвячений книзі. І ми вивчали потреби шкіл за кордоном і залучили до такої співпраці наші видавництва українські, львівські, зокрема, і робили підбірки літератури, тої, яку потребують, власне, оці українські громади і українські суботні чи недільні школи за кордоном. Тобто ми готові до співпраці, відкриті до співпраці, наші контакти можна знайти, тобто для тих громад, кажу, які, може, ще про нас не знають, так, є сайт МІОКО, можна туди знайти. Є сторінка у Фейсбуці, зокрема, я з пані Вітою Михайловою так і спілкуюся, і вчора спілкувалася, і тішимося спільно за їхній розвиток в Туреччині, і за їхні здобутки. Ось. Тому ми відкриті, чекаємо на пропозиції, чекаємо, готові допомогти. Ще також, якщо маємо ще час. Маємо ще 5 хвилин. Хотіла би, ну, я говорила вже про те, що повернутися до Туреччини, я говорила вже про те, що останнім часом, особливо цього року, активізувалося це українське життя в Туреччині. Багато шкіл відкрито, власне, суботніх шкіл в Туреччині. Не спостерігала я, де що були недільні, є суботні зазвичай. І ось відкрилася ще така школа суботня у Бурсі. Відкрилася суботня школа у місті Ізмірі. Чим цікава, у Бурсі школа для діточок малих, які будуть розвивати своє мовлення в ігровій формі, і вже для дітей тих, які вміють писати і читати, вони будуть вивчати українську як іноземну. У Ізмірі буде 3 вікові групи. Це дітки дошкільного віку до 7 років, це дітки, це початкова школа, і підлітки від 12 років. І їм тим дітям будуть викладати не лише, особливо старшим дітям, не лише українську мову і українську культуру, але й також математику і природознавство дітям вже старшої школи. Це теж вже тішить, бо ми дедалі... Ну, якщо... будуть викладати так, математику українською? І природознавство українською мовою. Угу. Це теж такий плюс, позитив. Ну, це буде набагато краще вивчення української мови. Безперечно, бо якщо дитина вже вивчає кілька предметів цією мовою, то це їй дедалі легше стає спілкуватися. Ви маєте ці контакти, кажете, з громадами. Про які потреби вони говорили? Досвід, приймання досвіду, обмін досвідом. Ну, зрештою, це ми робили і перші такі спроби зробили на форумі нашому, бо там працювали творчі лабораторії, майстер-класи, практикуми, де вчителі могли показати свій досвід, вчителі з різних країн, показати свій досвід і запозичити інший досвід. Також ми долучали цікавих українських педагогів з цікавими ідеями, з новаторськими ідеями, які теж поділилися цим досвідом із нашими закордонними колегами. І ми надалі готові ділитися. Тобто є потреба в цьому, є потреба в літературі, звичайно, особливо для дітей, навчальній літературі, я маю на увазі. Тобто також ми готові до такої співпраці. Туреччина є ближче до України, звичайно, ніж Канада
чи так, так, Аргентина, наприклад, тобі набагато простіше сюди приїхати і тут поділитися досвідом. Ну, а наша передача добігла до кінця, час закінчується, і я сподіваюся, наші телеглядачі змогли дізнатися багато для себе цікавого, що Туреччина – це не лише патріарх Варфоломій і Томос, які, властиво, теж були в центрі уваги минулого тижня, і будуть іще досить багато, мабуть, до кінця цього року, але Туреччина – це також і українці, які мешкають в Туреччині і створюють у турків правильне розуміння того, що таке Україна. Дякую вам, що ви прийшли на цю передачу, дякую вам, що ви подивилися. До побачення, до нових зустрічей.